Wszyscy. Myślę, że udało. Wszystko, jak ty myślisz, jak nauczyciel, jak po twoim ocenom. Mogę powiedzieć o tym, że pisaliśmy ten test na początku i w końcu, tak, już naszego kursu. I mogę powiedzieć, że się udało, tak, troszeczkę lepiej to poszło. Był ten biegły język polski, tak, dużo było mówienia na temat taki, na przykład wykształcenie, tak, wyższe, w ogóle życie za granicą, adaptacja, komunikacja w języku polskim. I myślę, że to super, że mamy takich projektów. Byłoby dobrze, jeżeli by było więcej tych projektów, tak, więcej godzin, bo na przykład ja jako nauczyciel i myślę, że wy jako studenci też odczuwacie, że potrzebujemy więcej komunikacji, tak, więcej tych godzin i wtedy ten język będzie taki już stawać na inny poziom, tak, i ten poziom B1 można zmienić na poziom B2, ale jesteśmy wdzięczni za możliwość, tak, bo mamy możliwość uczyć języka polskiego, mamy możliwość się też mieć wycieczkę, tu przychodzić do restauracji i to jest świetnie. My mamy tę możliwość dzięki programu Malopolska Lokalna, finansowany przez Narodowy Instytut Wolności. I to był mały grant, który otrzymała grupa nieformalna wolontariuszów z Ukrainy przy wsparciu Fundacji Gietmana Jana Tarnowskiego. I ja jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, że to wszystko nam udało i dziękuję wszystkim sercem dziewczyny za obecność. За то, що ви були і училище, і школі, і насправді, щоб то було далі в такій файній стежці в вашому житті, де язик польський допомагав тут в інтеграції, адаптації. То зараз будемо... така урочиста честь, так, сертифікати. Так. І запрошуємо. Так, і запрошуємо. Так, і запрошуємо Юлія Цибулька. Прошу бардзо. Дякую за ту можливість. На завтра. Так, Вікторія Павлів. Леся Халовко. Марьяна Хилевич. Ирина Семенец. Олександра Матюшенко. Прошу вас. Ірина Літкевич. Прошу вас. Світлана Штанько. Прошу. Прошу. Так. Марина Таран. Спасибо. Прошу. Пані Марина Жирова. Пожалуйста. Марина Рябченко. Прошу бачу. Ольга Маслова. І пані Любов Чумакова. Таміла Марчук.
Саме в тій ресторації не випадково. Бо та ресторація відкрита, відкрита уходцями, вже тут в Тарнові, по двох латах, родина з Запорожжя. І я єстим направді дуже думна, що наші люди адаптуються тут в Польщі і розпочинають джалання, і я зичу вам поводзення, і щоб чітко було з розвою цього підприємства, і дякую дуже за такий пінкний стул. Ты еще ничего не пробовала, поэтому попробуешь потом рассказать. Мы всех приглашаем, стараемся для вас. Как бы ни было нам тут страшно, тяжело начинать. И, ну, все мы здесь украинцы, весь коллектив у нас девочки с Украины. Стараются для вас, стараемся вносить какие-то новые блюда с разных частей Украины, с разных городов, чтобы, ну, чтобы... И поляки, и украинцы чувствовали себя как дома, а поляки попробовали нашу украинскую кухню и тоже наслаждались вместе с нами. Пані повідомила, що тут всі зеспіл з України, і вони роблять так ті дання, щоб поляці зрозуміли, як готують у нас. А українці були як вдома, і таке полончення, і щоб всім смакувалося. Да. То запрошуємо. То запрошуємо ще.